Ми біля антикорупційного бюро в Києві. Тут зустрілися з народним депутатом першого скликання, адвокатом Іваном Макаром. Близько місяця тому на цьому ж місці з паном Іваном ми обговорювали його заяву щодо можливої причетності колишнього регіонала Олексія Лелюка та нардепа Андрія Реке до корупції в Полтавській ОДА. По цій справі, за словами пана Івана, вже є перші результати розслідування. На диво, представники НАБУ виявили прихильність до того. Вони, як називається, стоять на низькому старті, щоб зайнятися цим злочинним режимом. Я був приємно здивований. Сьогодні Іван Макар подає заяву про злочин. У ній він просить перевірити інформацію щодо вартісного авто, яким користується нардеп Андрій Река, та яке не значиться в його декларації. НАБУ ж у свою чергу має відкрити ще одне кримінальне провадження на Андрія Реку за нововиявленим фактом. Значить, в нього є приховані якісь статки, приховані доходи, які він власне не задекларував в своїй декларації. Ось я вважаю, що це як представник звичайно злочинного режиму, який сьогодні править Україною, має за це відповідати. Всі представники злочинного режиму, які попадаються мені на очі, завдяки моїм друзям, які мені повідомляють про такі факти, стають, так скажемо, клієнтами НАБУ. Журналісти нашого телеканалу раніше проводили розслідування щодо цього транспортного засобу Реке. Мова йде про автомобіль «Вольво», на якому народний обранець завітав на наш ефір. За даними із сайту продажу бувших у використанні автомобілів, знаємо, що середня вартість такої моделі автомобіля 2012 року випуску складає 25 тисяч доларів або в районі 700 тисяч гривень. У декларації народного обранця даний автомобіль не вказаний. Тоді, як відповідно до статті 46 Закону України про запобігання корупції, у декларації зазначаються відомості про транспортні засоби, суб'єкта декларування або членів його сім'ї, на праві приватної власності або що перебувають в її володінні або користуванні. Євген Сакун, Марина Покшіна, Ольга Соломаха, кореспондент з Києва для телеканалу «Центральний».